Він в першій лаві. Ось. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Орда! Наш герой! Орда! Наш герой! Порядок нам веде! Орда! Прийде! Порядок нам веде! Бандера наш герой! Ой, я той чужинець! Тут господар України! Бандера, Шухевич, наші герої! Вони воювали за нас і з тобою! Бандера, Шухевич, наші герої! Для України в цілому це ідейний натхненник. Тому що багато людей з його символікою, також з символікою України стояли на Майдані. Тому що він же ж провів ці якраз роки, провів в катівнях. Так що це дуже, взагалі дуже важливий захід. Просто люди в нас більш переймаються новорічними справами, вживанням алкоголю всім іншим. На жаль, а не тим, чим треба займатися зараз. Бандера – мій герой. Він написав роботу 70 років тому назад. І повністю співпадає з нинішньою ситуацією. Це треба бути дуже великим провидцем, щоб так все передбачити. Все до професійній до ситуації, яка є зараз в Україні і кругом України, він передбачив ще 70 років тому назад. Бандера, наш герой! Бандера, наш герой! Слава!